друзі, всім доброго ранку. Сьогодні пройдемося ми з вами по місцях, де присутні яри. Яри, які межують із лісом, із лісополосами та полем. От на цих місцях вже неодноразово я помічав косуль. І сьогодні все-таки от вирішив пройтися по них. Яри такі дуже схожі от на ті, на яких я вже знімав косуль. Схожі дуже на ландшафтний заказник Сухий Яр. От дуже-дуже от саме на цей заказник схожі. Але тут немає заповідної території, якби, ну, яри дуже красиві, дуже гарні, можна посидіти, зробити засідку. От мені подобаються такі місця, де от можна сісти і спостерігається велика територія, видно все, видно всіх. Тобто з одного місця покриваєш, ну, дуже велику зону. В одному місці сядеш, в другому місці, якби, майже весь яр проглядається. В тому місці є стара лисяча нора, от... Варто повернутися до неї буде навесні, коли будуть лисенята. Я думаю, що там обов'язково вони будуть. Також гарно буде зробити засідку, подивитись. Ну, але це все буде пізніше. Ну, а сьогодні ціль така косуля. Зараз пройдуся понад лісополосою. Ось ця напроти мене кукурудзяне поле. От до половини воно вже покошене, до половини ще ні. І, можливо, буде така можливість спостерігати лисичку. Ну, а сьогоднішня ціль – косулі. Так що зараз тільки проходимо по цих полях і вже... Наступне включення буде на цих ярах. Ось видно перші сліди косуль на кордоні полів. Це лівіше. І тут є дорога, яка мене тріше.
перші кадри. Пощастило з самого початку від дня двох косуль. Я навіть не дійшов до тих ярів, як помітив двох косуль на полі. Ньютони дали себе трішки познімати. Досить добре показалися на очі, як самець. Самець гарний, трофейний, такий красивий, рой, класний. І самечка дуже гарна також. Красиві такі в променях сонця, яке піднімається ранок, такий гарно. День обіцяє бути прекрасним. І початок уже такий чудовий. Сподіваюсь, надалі буде ще краще. Зупинився ще біля такого лісу, молодої акації. От стоїть сосна, я біля неї. І десь в тому напрямку зійшли косулі з поля. Надіюсь, можливо, вони підійдуть сюди.
Які чудові яри, глибокі, така висота. Пейзажі такі чудові, такі ландшафти. Дуже гарно, неймовірно. Люблю такі місця. Кожне місце гарне. Така краса. Ось цей терник, куди лисичка забігла була. Дуже гарно. Друзі, ось дивіться мишача нора. Такі качанчики лежать і погризана кукурудза. Видно, нагризла, накришила перед ніркою. Лисички, відбиток такий гарний, що навіть шерсть видно. Зупинився в черговому місці, зроблю тут засідку. Добре проглядається яр. Погорби по обидва боки. За моєю спиною поле зоране вже, а напроти те поле, на якому була лисичка, і де я був. Спробую тут трошки посидіти. Можливо, хтось підійде. Зайшов з іншого боку цих ярів, робив засідку, косуль не бачив, але почав іти, і косулі піднялися. Thank you.
Ну що ж, все, вже захід сонця. І на сьогодні вихід свій закінчую. На цьому місці, звідки знімаю останнє відео, просидів на засідці майже, да, більше ніж 2 години навіть. Зараз 10 хвилин на п'яту, і звір не вийшов. Такі були очікування. Звідси три такі напрямки, звідки очікував побачити звіра, але жодного звір не з'явився. Ні лисички, ні косулі, жодної, ні на горизонті, взагалі ніде не з'явилось. Так, сьогодні за день побачив я 8 косуль, але думаю, що з цих 8 дві косулі я зустрічав двічі. Це ті косулі, які самі перші зранку я підняв в яру, які перебігали через поле. І от вони з одного яра перебігли, я так думаю, через поле і зайшли в інший яр. І потім я їх другий раз піднімав вже на місці, де сходяться всі три яри, от на перетині всіх трьох ярів. І оці дві косулі, які бігли, дуже були схожі на тих косулі, яких я піднімав от зранку. Тому я думаю, що це одні і ті ж були тварини. Ну а крім тих, от так іще виходить, що 6 косуль різних. Ось так, одна лисичка попала в кадр, судячи по слідах і якби по всьому тому, по всіх тих признаках, яких я бачив. Я так думаю, що тут ця лисичка одна єдина. Якби була інша за день, ну я б, можливо, пересікся, хоча не стверджую на 100%, можливо, і такий варіант, що я просто не зіткнувся з іншою. Ну, а одну от таку гарну лисичку все-таки вдалося відзняти, вдалося побачити. Ось такий виявився день, я вважаю, що перспективний, гарний, ранок особливо, був гарний на кадри, не менш красивий захід сонця, тільки сонце спустилося за горизонт, все одразу стає холодно і темніє прямо таки на очах. Тому на сьогодні все, закінчую вихід, дякую всім, хто додивився мене до кінця, дякую, що ви зі мною, бережіть себе і ми побачимося з вами на природі. Всім пока!